Алексей, сравнивать Каталину? Я занимаюсь на дело, да? Да. Становиться бабукурем вся часто формуласы. Садучим эмоции позитивы. Кочес пакет для флори, сад который не властны. И у Сулик как раз нормисный аппарат приел. Вот если у вас еще... А сейчас я думаю, как раз вы был час по моему, ты... Вязла у меня у вас, кстати, шоката, да? По любви. В общем, я думаю, что такое видите формуласы. Не по такой крыску посвечу с укрытием. Ей, а це месажа, коли господин партія коїсть. Астись, если здесь печали, а я жосла выстрала, каре туати кейли цунди скиси, сплю нову резон, кубуни чи курели. Фейка часто здесь, а тебе не кувинтези, сис стрекуарик, хоть он строп, где буна тати, феричири, юбири, чи спиранцы, туати реализельные тали. Издоляться вяться лунга, глина де авентур, чи субчеси, але турдичей драч цей. Мут норок, не плати дичі зілі пекар лівій фарчі. Швіка тунізився ці лумінезі калі спритот, чи єсті чіл майбун. Сарівшися ці тречку біні, після туаті обстакулі лі та... Далі. Та цей фрунтя сунц, ніференді ситуації, чи сафі інквізатуарі імпропрі лі талі фар... Форці, шті інка сукчесу і гарантат. Нам муцянь. Дізі дім партія парінцівар тей, ще фратілий, картій без парт-парті мод, Чинодим партия компании нас издаю мута санатати, букурии, Софи мерил кузым битл пивузи, и косу пызили сару термина ич. Поня такая штуча вадя да угадала? Да, тьмецкая. Помнишь, Кипан? Курем крест, мне же сюрприз завершил.